Рашистські нелюди в ніч на 1 липня обстріляли Одещину. Так було завдано ракетного удару із літаків стратегічної авіації із напрямку Чорного моря по Білгород-Дністровському району. Кількість загиблих від ракетних ударів станом на 6 ранку зросла до 17. Ще 31 людина отримала поранення. Так відомо, що одна ракета влучила у 9-поверховий житловий будинок, а друга – у базу відпочинку. У багатоквартирному будинку повністю зруйновано один під'їзд. Після удару спалахнув прибудований до нього магазин. Станом на 6.00 відомо про 14 загиблих внаслідок влучання у багатоповерхівку. Ще 30 людей постраждали, серед них троє дітей. Водночас унаслідок ракетного удару по базі відпочинку загинули троє людей. Із них одна дитина. Ще одна людина постраждала. Від влучань частково зруйнувалася 3-поверхова та 4-поверхова будівлі. Роботи тривають.